Вас вітає прес-центр телеканалу «Відкритий». З вами Тетяна Кир'янова. Сьогодні будемо говорити про зміни в податковому кодексі, а саме звільнення від сплати екологічного податку за землю та на нерухоме майно, відмінне від земельної ділянки. В гостях нашої студії – начальниця відділу управління оподаткування юридичних осіб Головного управління Державної податкової служби у Дніпропетровській області Тетяна Копильченко. Вітаю вас. Доброго дня, Тетяна. Тож, які зміни відбулись? Про що йде саме мова? Так, дійсно, 6 травня 2023 року набув чинності закон України від 11 квітня 2023 року 3050 про внесення змін до Податкового кодексу України та інших законодавчих актів України щодо звільнення від сплати екологічного податку, плати за землю, податку на рухоме майно, відмінної від земельної ділянки, за знищене та пошкоджене майно. Згідно з цим законом, перелік територій, на яких ведуться велись бойові дії або тимчасово окупованих Російською Федерацією, визначаються у встановленому Кабінетом міністрів України порядку. Цим порядком визначені деякі основні питання формування переліку територій, а саме це затвердження територій, визначення їх складових, визначення формату запису, за якими території відображаються у переліку, та затвердження форми самого переліку. Таким чином, перелік територій, затверджений наказом Міністерства з питань реінтеграції тимчасово окупованих територій України від 22 грудня 2022 року номер 309, зареєстрованим наказом від 23 грудня 2022 номер 1668, використовується для визначення територій активних бойових дій або тимчасово окупованих Російською Федерацією, у тому числі при справлянні екологічного податку. Цим наказом затверджено два розділи. Перший розділ формується з територій можливих бойових дій та територій активних бойових дій. Розділ другий – це тимчасово окуповані території України. Таким чином, для цілей справляння екологічного податку застосовується частина 2 розділу 1 та розділу 2 наказу. Слід зазначити, що для суб'єктів господарювання, що стоять на обліку у Дніпропетровській області, діє частина 2 розділу 1, тобто зона активних бойових дій України. Які саме платники мають право на нарахування та несплачування екологічного податку? Для норми кодексу щодо ненарахування та несплати екологічного податку у 22 та 23 роках поширюється на платників екологічного податку, що здійснюють свою діяльність, пов'язану з викидами, скидами та розміщення відходів. Право не нараховувати та не сплачувати за період з 1 січня 2022 року по 31 грудня 2022 року екологічний податок надано платникам, у яких під час провадження діяльності на цих територіях, що у 22-му році наказом включено до переліку територій, виникають об'єкти оподаткування екологічним податком. У 23-му році, починаючи з 1 січня поточного року, не нараховується та не сплачується екологічний податок за об'єкти оподаткування, що виникають на територіях, включених до переліку територій, та ще земельних ділянках, які були забруднені вибухонебезпечними предметами та визнані потенційно забрудненими вибухонебезпечними предметами. Право не нараховувати та не сплачувати екологічний податок за об'єкти оподаткування, що виникають на цих територіях, припиняється з 1-го числа місяця, що настає після дати, зазначеної у колонці «Дата завершення бойових дій», відповідно до порядку. Право не нараховувати та не сплачувати екологічний податок платниками на об'єкти оподаткування, що виникають на земельних ділянках, забруднених вибухонебезпечними предметами, починається з 1-го числа місяця, що настає за місяцем, в якому завершено активні бойові дії, та завершується останнім числом місяця, в якому такі земельні ділянки визначені для придатними для використання у діяльності. Тобто можна сказати, що ці зміни так внесені в період війни саме внаслідок бойових дій і повномасштабного вторгнення. Які умови ненарахування та несплати екологічного податку платником за об'єкти оподаткування, що виникають на ділянках, забруднених вибухонебезпечними предметами, або які були визнані потенційно забрудненими вибухонебезпечними предметами?
Період, коли земельні ділянки вважаються потенційно забрудненими вибухонебезпечними предметами, визначається як період, що починається з першого числа місяця, на який припадає дата прийняття рішення органами місцевого самоврядування сільською, селищною, міською радою, військовою адміністрацією або військово-цивільною адміністрацією про надання податкових пільг зі сплати місцевих податків та зборів на підставі заяви платника податків та завершується останнім числом місяця, на який припадає одна з дат. Останній день сроку, на яку надано пільгу зі сплату місцевих податків, дата скасування відповідного рішення, дата початку обстеження земельної ділянки та в залежності, яка з цих умов настає раніше. При цьому не нараховується та не сплачується екологічний податок платником за об'єкти оподаткування, що виникають на ділянках забруднених вибухонебезпечними предметами, відбувається у разі виконання обов'язкових умов. Базується це все на рішенні міськради органами місцевого самоврядування на підставі поданої заяви платника. Оскільки кодексом встановлено, що земельною ділянкою є частина земельної поверхні з установленими межами, певним місцем розташування, цільовим господарським призначенням та з визначенням щодо неї правами, то рішення про визнання такої земельної ділянки потенційно забрудненою вибухонебезпечними предметами приймається виключно в частині сформованих земельних ділянок, які мають кадастрові номери. Якщо земельна ділянка не є під кадастровим номером, ця норма не працює. Угу. Тобто не офіційно зареєстрована земельна ділянка. Зрозуміла. Пані Тетяно, а як бути з раніше нарахованими податковими зобов'язаннями саме з екологічного податку? Оскільки норма діє на платників, що здійснюють викиди, скиди та розміщення відходів, то платники мають право за 2022-2023 рік в умовах дії термінів подати уточнюючі розрахунки, якими будуть зменшено податкові зобов'язання за раніше нараховані зобов'язання. Тобто ця норма, вона працює, і штрафні санкції не нараховуються та пеня за ці уточнюючі декларації. На чому слід платникам податків, екологічного саме податку, акцентувати увагу, і щоб звітність правильно проходила, і щоб не потрапити під якісь санкції штрафні? Дивіться, справа в тому, що перелік активних бойових дій, в нього міститься, якщо його дивитися, в нього є чіткі терміни. Тобто платник, який здійснює діяльність, пов'язана з екологічним податком, чітко повинен розуміти, що уточнюючи податкова декларація, вона повинна податкові зобов'язання коригуються в умовах тих термінів, які є в порядку. Тобто це сама форма, вона передбачена законодавством, вона сама, як вам сказати, це звіт, тільки який уточнюється. І там уменшуються податкові зобов'язання. А, наприклад, у Дніпрі на які підприємства розповсюджується цей екологічний податок? Це Дніпропетровська область, це зона активних бойових дій, це більшість гірничо-збагачувальні підприємства. Так. Це окраїни там, де ведуться ці дії. Кількість приблизно ми можемо приблизно назвати? На сьогоднішній момент це 3 великих гірно-збагачувальних комбінати. Наслідки підриву Каховської АЕС також сколихнули і Дніпропетровську область, і, можливо, це також чіпляється цієї теми? Так, чіпляється дуже сильно. Це Криворіжжя, це гіганти металургії, оскільки процес видобутку залізної руди пов'язаний з водою, це первинна переробка, і так будуть такі наслідки. Де платники податків і як можуть ознайомитись детальніше з цими змінами, аби уникнути подальших
Є сайти, є гарячі лінії, які працюють, STS.gov.ua, там є всі контактні дані, телефон гарячої лінії, завжди на зв'язку, будемо раді відповісти на будь-які питання. Працюєте також, можливо, в електронному засобі, можна через дистанційно до вас звернення робити? Так, так, так. Угу. В кожному районі є інспектори, які нададуть відповіді, як заповнювати ці уточнюючі декларації, якщо є така можливість. Хто може саме не сплачувати цей екологічний податок? Платники на сьогоднішній день в Дніпропетровській області, ті, що попали в зону активних бойових дій. Перший розділ, друга частина. З цими змінами можна ознайомитись на сайті Головного управління Державної податкової служби України в Дніпропетровській області. Дякую. Дякую за фахову відповідь. Нагадую, ми сьогодні говорили про зміни в податковому кодексі, звільнення від сплати екологічного податку за землю та на нерухоме майно, відміна від земельної ділянки. Гостею нашої студії була начальниця відділу управління оподаткування юридичних осіб Головного управління Державної податкової служби у Дніпропетровській області Тетяна Копильченко. Для вас працювала Тетяна Кир'янова. Дивіться нас на YouTube-каналі «Відкритий» та читайте на сайті Open TV Media. Нагадую, телефон прес-центру 068-1234-854. А зараз телеканал «Відкритий» перемикається на національний марафон «Єдині новини».